На українсько-словацькому кордоні до вантажного терміналу черга. Так, невелика у порівнянні з тим, що було до запровадження електронної черги. Проте до 20 вантажівок назбиралося. Про реалії є черги, говорять самі водії. Виявляється, не все так гладко, як анонсували. Водій з Другобича Олег скаржиться. Очікування черги вдома, а це 9-10 днів, не оплачується. Є порядок, є дисципліна, я кажу, нема вже тих, що перше було, об'їжджали один другого. Мінус, я вам скажу, то, що одно, що трошки довше, довго треба чекати на ту електронну чергу. Ну, скільки от в мене було цей рейс, 8-9 днів я був вдома. А вибачте, з того, що я вдома, то дуже ніхто не хоче платити, розумієте? Поки ми сюди або лишаємо машини, наприклад, тут загрузимося, тут в Закарпатті, добираємося до машин, ну то є по-різному. Фірма нам дає добратися до машини, ми маємо чим добиратися, але мається на увазі, що одне то, що довго чекати треба. Коли я на машині, в мене є, де йдуть гроші, коли я вдома, то значить. Пан Іван приїхав зі Львівщини у призначений час до кордону зі Словаччиною. Проте до терміналу так і не потрапив. Довелося стати у живу чергу. Добре, що ти не стоїш в колійці, ту не живеш, не дергаєшся. А мінуси які? Як польська, словацька сторона не працювала, так і оцю не заборона руху. Він отако сяде і буде сидіти. Він скаже, все, зайди до поляка. Поляк так само сидить собі, колона стоїть, людей чекає документи здати, вони сидять, бавляться в телефонах. І чому черги затягуються? Тому що ніхто не працює. А ну зайдіть до словака зараз. Він собі сидить в телефоні. Тут то призначило, от я приїхав на призначено. І що далі? Я стою, словак не працює, там все забите. Зайдіть до поляка, поляк те саме. Хлопці, то, що перші стоять, вони вже давніше стоять. І ще мали заїжджати 8 рано, хто 7 рано, стоять. А чому стоять? Тому що словак не працює. Поляки зараз хочуть бастувати, бо є черга, і поляк приїхав в Україну, він не може виїхати, бо в черзі мусить стояти. Він бастує, будемо перекривати кордони, щоб Україні це нам окрему чергу дали. А Степан, водій з Молдови, виходить з України, стоїть перед пунктом пропуску вже 9 днів. Чоловік каже, проблема виникла з пріоритетом на товар. Виявляється, у Європі виноград, який везе, відноситься до швидкопропускних товарів, але не в Україні. Далі пряма мова. Але я ж не в курсі був, що це. І ми дзвонили і на Київ, і в електронну чергу туди. І ніхто нам нічого не міг помогти. Аналогічна ситуація на пункті пропуску Дякове, що є одним із найпопулярніших КПП для проходження кордону саме на грузовому транспорті. Пан Тоні – македонець. Чоловік прямує з Києва до Італії. Станом на сьогодні подорож триває для нього вже 11 днів. Катастрофа. Чому? Тому що стоїмо. По черги 8-9 днів. І раніше стояли, білі черги, коли була очередь, стояли 3 дні, 4 дні. А тепер, коли це зробили, потрібно було побістріше, як я зрозумів. А тепер наоборот. І є тут ваші українські машини, які теж в очередь бувають. І вони можуть загрузитися і стоять приблизно 4-5 сутки, зробити відстій додому. А потім приїжджають, забирають машину і їдуть. Нормально. А ми, іноземці, нам куди дивитися? Тут на вулиці. Дякове, це було завжди там швидко пройти, але зараз і тут 9 днів. 9 днів тут, Польща зараз закриється, а тут взагалі буде 2-3 тижні. Треба сидіти, чекати. Це вам незручно, як водію? Ну, а кому це зручно? Коли були колійки, то краще було. Ми у колійки стояли буквально 5-6 днів, а зараз стоїмо по 15 днів. Водії, що перевозять товар, який швидко псується, побоюються, що з такою швидкістю проходження кордону просто не довезуть його до пункту призначення. Сама схема роботи електронної черги і інфраструктури під неї, взагалі, з 10 на 0. Воно не робить. Добре, що якщо в тебе вантаж не температурний, ти можеш там кинути машину десь на паркінгу, оплачуємо і поїхати додому. А якщо у нас хлопці їдуть з куркою замороженою, і в них там температура мінус 23, вони машину кинути не можуть, і вони змушені по 10 днів стояти в черзі. Воно не працює так, як має працювати. Водії висувають свої припущення, чому є черга не полегшує рух, а навпаки його дещо ускладнила. Ждемо. Єдиний момент, що останній час почала вона двигатися.
година туди, година сюди, трошки в чому ця причина, можемо зрозуміти. Є черга, яка б мала впорядкувати ситуацію на кордонах з вантажівками. На ділі трошки покращила її, але не вирішила усіх проблемних питань. Скарги приходять і до служби з безпеки на транспорті краю. Скарги, в принципі, були, що щось не так, тому що перевізникам важко повірити, що стільки вантажівок може бути в черзі. Зрозуміло, що там 9-10 діб для них це погано, це довго, але уявіть собі, якщо б це була жива черга, доки вона би була. Від Ужгорода десь за Мукачевим. Було, що там водій неправильно вказав букви в причепі, ну, відповідно, не зміг перетнути. Така ситуація, що дуже велика кількість взагалі по Україні вантажівок знаходяться в електронній черзі. Ну, це зв'язано, по-перше, з тим, що перед Новим роком завжди зростає кількість контрактів, кількість перевезень. І плюс ми знаємо, що наші порти постійно атакують ворожі ракети, і зернова угода в цьому році не працює. Відповідно, це все, весь товар йде вантажівками на кордон. Наразі 9-10 днів у середньому черга на пунктах пропуску краю з Румунією, Угорщиною та Словаччиною, констатує Олександр Копитчак. Так, у ЧОПі на КПП Тиса 2700 вантажівок, в Ужгороді – 1500. Але тут важлива ще й пропускна спроможність та робота суміжної сторони. Однією ще з проблем, чому повільно рухається, взагалі черга, повільно здійснюється пропуск, це те, що не та кількість оформляється автомобілів, яка фізично може оформлятися на міжнародних автомобільних пунктах пропуску. Постійно здійснюються переговори, наради проводяться зі суміжними сторонами, це Угорщина і Словаччина, для того, щоб збільшити пропускну здатність автомобілів. Проте, це зараз дуже важко щось змінити, тому що ми не можемо впливати на рішення інших держав. Пропускна здатність, і українська сторона каже, що вони готові стільки оформлювати вантажівок, це близько 20 вантажівок за годину. Угорська сторона також готова зі сторони митниці, проте є питання в прикордонній службі Угорщини, які не готові приймати стільки вантажівок через об'єктивні чи суб'єктивні причини, нам це невідомо. І по факту пропуск автомобілів здійснюється майже в 1,5-2 рази менше, ніж передбачає пропускна здатність. Відповідно, черги нарощуються і сповільнюється перетин кордону перевізниками. Незабаром ситуація може ще погіршитися через страйк польських перевізників, каже Олександр Копитчак. Тому до цього варто було б підготуватися. Є інформація, що з 6 листопада польські перевізники будуть бастувати і перекриють кордон. Тому ми готуємося до таких надзвичайних ситуацій, коли велика кількість вантажівок може хлинути в Закарпатську область. Так, вона залишиться однією областю, яка випускає вантажні транспортні засоби з України. Причин декілька. Основне те, що дуже велика конкуренція в них з'явилася в зв'язку з тим, що дуже багато українських перевізників їздять Європою. Тобто ми маємо безвіз вантажний ще з минулого року, тобто вантажівки їздять без дозволів. Ми маємо ліцензії на військовий час. Відповідно, дуже збільшилась кількість ліцензованих перевізників, які можуть здійснювати рейси в Європу. Їм це не подобається. Також пояснив очільник служби з безпеки на транспорті Закарпаття, як працює механізм пріоритетності швидкопропускних товарів. Швидкопсувні товари – це повноваження Міністерства агропромислової політики. Тобто в систему додаються всі товари, які погоджені в переліку саме цим міністерством. Самостійно розробники електронної черги не можуть вносити будь-які
зміни до правил пріоритетності перетину швидкопсувних товарів. Відповідно, ну, постійно щось додається, якісь товари, які виявляються в ході перетину черги, що вони не є в тому переліку, відповідно, Міністерство агрополітики їх додає. Ну, Мінагрополітика реагує на запити, проте через бюрократію не так швидко, як хотілося б підприємцям. А тим часом товар псується, а збитки ростуть. А винних годі і шукати. Марна справа, резюмують самі перевізники.